Дуже приємно вас всіх тут бачити і не побачити. Ми дуже раді, що ви тут приходили. Дуже приємно бачити багато знайомих облич. Початок тижня, у вівторок, щоб продовжити розпочати, у середу, щоб не кинути все на півдорозі. А в четвер вітер приносить зливу. Немає фіранок, немає нічого, щоб не бачити, як місто проти стоїть і проти росте. Стікає по руках, краплина крові, виступає на пальці. Дивіться, скільки тепер горіхів, як виросло місто, який це тепер сад. Магічний реалізм перетворився на буденність. Настільки, що аж будинки за вікном для вас перетворилися на порцелянових рибок і бокали з богемського скла з чужого серванта. І снігом притрусило, ніби бібліотечним пилом, і ти не поет, ти скульптор. О, ти втомився ліпити окуту вас боронячих криків, весінні манекени з чужих страхів, пташиня водівниці за вибавлен бок. А твоя галатея не їсть, не п'є, не говорить, бо ти не закінчив роботу над її губами. Разом із тобою вона виглядає у шифонір вікна, вилазить ногами на барний стільчик справжній, вбрана у твою сорочку справжню, щойно нагодувала тебе, скажімо, спагетті, напоїла, скажімо, крапи, і така сама пішила в холоду, як ти, готова працювати сама над собою. Тому ти береш свої інструменти, долото кулака обережно прикладаєш до її підборіддя, проте долото розкришується у долоню. А різень сплутаєш із цигаркою, прикурюєш, як галатея така не без кришталевих богемських сліз. Бере у тебе цигарку, бо цигарка остання. І закінчує вирізати свої губи на осліп сама. І маленькі шматочки стесаного диму вирівнюють її голос. А ти затуляєш його долоною і ніжно струшуєш пісок каменю з її щік. А ви пам'ятаєте, що будинки за вікном, то рибки з чиєгось серванта. А ратуша то чиїсь дзигарі з озулею і забираєш назад циган. І від кількох затяжок твої уста прорізаються по ногах. І дивуєшся сам із того, що відбувається. І ти бурмочеш і вибачаєшся. Маленька моя, то не я б'ю, то ратуша б'є, то не я б'ю, то ратуша б'є. З новим ротом, маленька моя, з новим ротом. Обезброєні, капітульовані, виснажені та зраджені, беззахисні та розхристані, пригнічені і розбиті вщент посмішками, зяючих ран під кожним ребром. Йдуть містом, королі поплескують одне одного по плечах, королеви гойдають вимащеними в сажі людьми і зіткають багато поверхів. Заходять до нашої квартири шпанери на стінах, скляні брязкаються на лампі. Вже п'ята ніч під стелею крутиться вентилятор, і ми не знаємо, як його вимкнути. Сідають на диван перед телевізором і просять,
тільки молока. Вже п'яту ніч під стелею крутиться вентилятор. Ми не знаємо, як його вимкнути. Дай їм меду. Дай їм меду, дай їм ще хліба білого, що пахне ще так. Вже п'яту ніч під стелею крутиться вентилятор, і ми не знаємо, як його вимкнути. Так само під стелею на ланцюгах висять велосипедиці, щоб економити місце. Чотири вельми досяжні небесні колеса. Чотири чорні сонці, індіанці, племені, олоні. І ми не збираємося їх посідлати. Місяць маленький і дешевий, як срібний день. Добігаючи віконної рами більше, як до квотердолара. І лише у такий короткозорий спосіб я розрізняю тутешні монети. Устаю з ліжка, аби попити води. Натомість, як завжди, на два пальці наливаю Бакарді, ковтаю і повертаюся в ліжко. Вентилятор перестає крутитися. І навколо нього починаю обертатися я разом з чотирма велосипедними сонцями, двома срібними місяцями, китайцями Чайнатауну, безпритульними на маркет, кам'яними морськими левами, що охороняють бібліотечні сходи, дорогами обабіч, яких колоситься хіба що сонячне проміння. Ідея розпускається. Вентиляторо-центрична система. У шасі в сутінковому приземленні. І я відчуваю, що ніколи раніше не був так близько до центру Всесвіту, хіба що в дитинстві, у щорадянському гастрономі. У черзі за хлібом цеглиною, з таких цеглин і досі збудовано мій будинок. Я відріщаюся на точнісінько такий самий вентилятор і обертаюся навколо нього. Вже п'яту ніч ставлю крутитися вентилятор. Орхідею засинати, під орхідею прокидатися, з втомою пса, що цілий день, перебігав широке, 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 мов поле шосе. Шосе, щоб напитися води при обочині, орхідея розпускається, мов шасі, в сутінковому приземленні. Вентиляторо-центрична система. Кидаючи рухливу тінь на виснаження, що між нами згорнулось калачиком. Ліс його вологий, хвіст його зміїний. Ми, триголовий Керберус, віддай свій сон. Перейдеш на той бік ранку. Єдине, за що тримаюся, це мова. Літери Брайля на зміїних спинах і на спинах отруйних павуків. Нічого не відбувається без попередження, навіть якщо ти нічого не відчуваєш. Ми, триголовий Керберус. Незнання мови не звільняє від відповідальності. Вітай свій сон, перейдеш на той бік ранку. Єдине, за що тримаюся, швейцарська мова. Мова у північних швейцарів, що обертається навколо власної сі, немов стриптизерки на пілонах. Я задивляюся на них, на їхній танець. Єдине, за що тримаюся, це кравецька мова. На викліках, що схожі на радіонавігаційні карти, ножі і ножиці гремлять на столі, ніби зенітки. Шеська мова, лекала якої довго розношуються твоїми стомленими ногами. Мова, що тріскається у старості, стає зручнішою, а проте непотрібною. Молитва гончарів, що заклинають глину, ніби королівську кобру. Іерогліфи, що їх у повітрі руками виплітають глухонімі, ніби позорі кошики. Його Євангеліє діалог. Між тим, хто завжди помиляється, і тим, хто про це мовчить. А раніше думав, що має значення соняху біля залізниці. Чи що має значення вітряки, яких немає у нашому селищі. І на вечірній степ, який
прискочу, ніби телеграфна станція. І лише м'ярликів пліцьованих саджівців у водоносі. Ми поналивали лік у цьому саду. І велосипеди з саморобними багажниками, повними яблук. Ми поналивали лік у цьому саду. Та крони порошених ходів під лумовою доріжкою навколо. Ми поналивали лік у цьому саду. Але від цього можна втекти світ за очі. Не дивися на сад землі. Не дивися на сад. Не дивися на сад, коли чорна земля, але слухай, як бродять соки, так готуються до тепла насіння під темряві, дитинчатами. І все одно, поки ви побачите покинуті будинки журавлів, які вирізані з тими трансформаторних будках, робітників, які заливають смолою пласкі дахи. Тому вимушений триматися за мову. Мову брехунців, мову журналу «Барвінок» і мову газети «Голос України». Ми поналивали лік цьому саду, поворощували міста. Не все закопане проросло, робота садівника складна. Він пише закон, що щеплення або п'є, або навчить. Його Євангеліє, діалог між тим, хто завжди помиляється, і тим, хто про це навчить. Не дивися на сад, коли чорна земля, але слухай, як бродять соки, як готується до тепла насіння в темряві. Дитинча трава, кротячі нори, бур'ян, пси незрячі, старі, поховані дідом. Навіть чорна смола проросте, побачиш, якщо дасти назву тому літу, коли всі віддали свій хліб, а вино знову стало водою. Вже двічі припалював від свічок волосся на кистях рук, коли передавав тобі кров Христову і мав стану. Коли хтось роздавав рушниці, назвавши їх тілом своїм, садівник озвався. Ти за мною, не дивися на сад землі, не дивися на сад, коли чорна земля. Дерева на килимах дихають вашим димом. Мухи, як вибиті піксели, скидається на те, що це осінь, а мала була. Лампова осінь. Кілька років назад їй здаватиметься, що механічна. Коли телефоную до тебе, то бачу дроти і реле. Дихавнокрокові шукачі, що нагадують істоту з кінофільму «Чужий». Вона нескінченно довго не відзалиться. А все почалося тоді, коли на моніторі кохалися і чистили лапки двійко мух. Утробі зелених кахів. І актор, котрий грав актора, котрий грав Боба Дівана, сказав, що жінки не вміють писати вірші. І я подумав, чорт забирай, це правда. Але не встиг поділити обов'язки. Аркуш на дві половини, на дні та я. В цьому місці все на своєму місці. Осінь завмерла і просто рветься старий одяг. І без гімна в скручі. Чого сказав? Між невидимими ланцюгами та коліщатами ширина жінець регулюється вручну. Травою, вином і пуером. Дерева на килимах дихають вашим димом. Мухи, як вибиті пікселі літа, гріються в квартирі. В цьому місці все на своєму місці. Медрики бомбочками падають на письмовий стіл. В цьому місці все на своєму місці. Лампи відмовляються працювати від мережі, хіба що коли не треба, час від часу спалахують на темних полицях. Вже двічі припалював від свічок волосся на кистях рук, коли передавав тобі кров Христову і Маздама. Ще одна муха в кімнаті з електричною люстрою. Скаче по білій стелі, ніби хтось жахує по воді кинув камінь. Ми поналивали рік в цьому саду. Як у такому політичному спокої перейматися політикою, кінцем світу, роботою чи твоїми місячними? Як у такому політичному спокої
думати про те, чи лишатися зимувати тут разом з 17 мухами зомбі. Або у львівській кавалерці за півтори, але кавалерці, але у львівській. Або у київській гостинці, але за три, але ж гостинці. Але ж вікна на ботанічній. Нескінченно довго вона нарізає цей салат у дробні зелених картки. В цьому місці все на своєму. Я бачу, як того каменя виплітає павутину тріщин на твоєму вікні. І пес, її нога скабучить так, що не можна нічого сказати, а головне, не можна сказати забагато. Коли папуга, докрешивши цьому сімейну фотографію, жує червону нитку. Плач великого звіра про зруйнованих шалом відбивається від спітнілих стін і осипається разом з волоссям. І вітражна ікона сітківки осипається. Прямо під тупелем за ножа. Вона нашкає полі. Вона нескінченно довго слухає пса. Така розчекрижує джинси. Нескінченно і забага. Про ніяблю, про рату, щоб я. Нескінченно і забага. Про ніяблю, про рату, щоб я. Нескінченно і забага. Про ніяблю, про рату, щоб я. Про ніяблю, про рату, щоб я. Про рату, щоб я. Про рату, щоб я. Про рату, щоб я. Я ніколи не бачив такого розпачу, коли скидають книжки з полиць. Коли скидають книжки з усіх полиць, ретельно також покрили останні напори на підлогу. На тобі я бачу, як того каменя виплітає павутину тріщин на твоєму вікні. Коли папуга, докрешивши дзьобом сімейну фотографію, жує червону нитку. Сидячи на швейній машинці Зінгера, ти тиснеш пальцем на око, і вітражна ікона сітківки осипається, ніби сухає вона, і папуга запитує. І що би так? Спіхай, я знаю, як наждати спальню, моя моя коліна. Рятую ви. Паркан розчепляє джинси, джині, кордону лиш. Жуй молитви. Техасу мені максимум. Читай вірші. Будуй з руки. Коли? Подивитися на сонце? Глибоко. Іди прямо. До фіолетова монета намощена плитовою ручкою цвінка за подивлення обертання. На столі небо. Я ніколи не бачив такого розпачу. Коли скидають книжки з полиць, коли скидають книжки з усіх полиць, серетельно також використання на подачі голову. Я знаю. Я знаю. Коли жарівка вжалить твій погляд, ніби оса заблухала в паперовому абажурі, коли пік сітківки забоїться відбитком на помаджений губ, забоїли у поцілунку. Першого перетворив на ковчег і припнув на якорі. Ходи сюди, нещасна, я зніму той планктон, що скував твій змерзлі, згрубілі лапи. Звісно, ніхто з нас не мусить вертатись додому. Люди не мають значення. Люди не мають значення, але мусиш мені пообіцяти, як прибіжся до берега, скинь хвоста, встань на дві. Головне, щодень починається з хорошого краєвиду. Іди прямо, дихай глибоко, готуй з руки. Читай вірші. Усі, кого ти хотів побачити. Кажи молитву, списки пиши. Рятуй Рим, принос щастя, напувай грудьми. Ступай на пролом, відбивайся від всіх. Пускати їх, качай, чи пускати, пускати їх, чи не пускати. Словом, що ти ще лишається, будь. Я
Це не ясно. Перетворився на буденність. Магічний реалізм перетворився на буденність настільки, що аж місто за вікном завалилося під воду. Мов прогавня Олександрія, якому не бібліотек, театрів і храмів розмовли, як церкви, розлізлися і просто тільки наводилися. Атланти перетворилися на дельфінів, кар'єти для нарусалок. Нептун за Дюнусом найнялися швейцарами. Діана за Петрікою стали попоївками і кельниками за сумісництвом. Тільки. Полісі. Моряк мені розповів. На вершині Сибірі. Ратуша то спливає нагору, то занурюється на самісіньке дно. Наче круїзний підводний готель. Чи берег це? Чи не наче не дістати дна така доручина? Пам'ятник Івана Федорова обрали мером, а пам'ятник Данила Галицького став головним пожежником. А ти мансарду свого польського будинку завбачливо перетворив на ковчег і припнув на якорі, щоб він не спугав передчасно. Спираєшся собі на підвіконня, спостерігаєш за ними всіма і так нерозважливо ставишся до усього. Головне, що день починається з хорошого краю. І око твоє жарить згаслі медузи небесних ліхтариків та коралові рихи, черепичних рахів. Люди не мають значення. У кого усі, кого ти хотів би бачити вже на борту кожної тварі попаді, кожної рослини попаді. От тільки маленькі рибки б'ються у вікна, як наші. І ти думаєш, пускати їх чи не пускати. Пускати їх чи не пускати. Пускати все ж. Мене вабили музика, цих стрічок. Мене вабили нам.
сварилися на цих дисках. Саме такою в моєму дитинстві бувала осінь. Дивися, скільки тепер горіхів! Як виросло місто, який це тепер сад! Музикою, яку колись слухали інші... Люди не мають значення! Музикою на звалищі між лісом і цвинтарем. Музикою на самому цвинтарі. Музикою, яку колись слухали інші. Стара сосна сперлася, мов би, ліктями на куточок огорожі, що навколо прибабусиної могили. Дідусь вербував облущений металевий пам'ятник. Обрікла небесний колір. Триває ще трішки музики, триває трішки відео.